Вітаю, друзі! Після чергової терористичної атаки Росії, коли під масованим ударом були Київ, Дніпро, Запоріжжя, Харків, Суми, Чернігів та інші населені пункти, я чекав, що Зеленський не буде обмежуватись традиційним своїм вечірнім гундосиком, а звернеться до нації. І скаже чесно про те, що відбувається, куди ми йдемо, які плани, які цілі, як ми будемо їх досягати. Бо знову були ракети і шахеди, і збили їх значно менше. Тому що проблеми є з тим, чим збивати. Знову були загиблі та поранені українці. Знову прокинулися діти від обстрілів і вибухів, а деякі діти не прокинулись. Знову були зруйновані будинки і спалені автівки. Все це наслідки рашистських прильотів та падіння уламків. Але ж відповіді на поставлене запитання повинен давати Зеленський, а не російські диктатори чи військові злочинці, до яких ми не звертаємось, бо ми не вважаємо їх людьми. І в мене одне запитання до Володимира Зеленського. А удар у відповідь буде? І якщо буде, то коли? Такий удар, щоб Росія відчула його та зрозуміла, що це помста у відповідь на їх злочини. Чи обмежитесь, як завжди, знову черговим вечірним відео з традиційними погрозами та обіцянками, які виконувати не ви не будете, не ваші посіпаки. Як це було з обіцянками блекауту у Москві, або, якщо станеться блекауту у Києві, або, як ви обіцяли, все інше. А може буде новий указ про те, що дозволяєте провести парад у Москві? Це ж смішно. Чи буде мовчати? Будете, да? Як мовчите про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм. Ваш чи не ваш? Просто скажіть. До речі, з династією, я сподіваюся, все ок? Жодна ракета або шахет не влучили? Династія не постраждала? Ну, хоч щось хороше. Але питання про удар у відповідь залишається відкритим. Той удар, який росіяни нанесли по Україні, українців не зламати. До речі, в Кремлі це розуміють. І б'ють не для того, щоб досягнути результату, а для того, щоб покарати тих, хто постав проти Російської імперії. Б'ють тому, що можуть і знають, що не буде дзеркального удару у відповідь від Зеленського. Заяви про 3000 ракет будуть, а 3000 ракет немає. Оце треба змінити. Росія може програти, але для цього мало лише бажати та погрожувати їй. Треба робити все можливе і неможливе навіть, але досягати результату. Росія повинна бути зруйнована. Це запорука того, що зникне не лише клята країна-варвар і країна-агресор, а й зачахне сучасна форма нацизму, рашизм. СССР подох, і ця країна подохне. Так, ми пам'ятаємо, рашисти не люди, а біосміття, і будь-яке біосміття треба прибирати. І не вечірніми гундосиками це робити. Не лише обіцяти, а й виконувати обіцяне. То де удар у відповідь із сотні фламінго на Москву, Володимир Олександрович? Чи обіцяти ви можете, а виконувати зась? То скажіть, будь ласка, країні. По-перше, куди ми рухаємось далі? Що конкретно зроблено для того, щоб Україна вистояла, окрім двушечки на Москву, фаєрпоінта і династії? Розкажіть, будь ласка, чому так сталося, що знищена конкуренція, залишилась тільки одна компанія, яка обіцяє фламінги по 200 штук і їх немає? До речі, у вас є план збереження держави, нації, людей і збереження нашої незалежності? Розкажіть його нам. Ви ж колись сказали в парламенті, що демобілізація буде тоді, коли ми переможемо Путіна. Розкажіть, будь ласка, країні, як країна буде перемагати Путіна, за рахунок чого, і як, і коли. Бо інакше це просто рух в сподіванні, що щось станеться. Ну тоді скажіть, що ви просто чекаєте, що щось, якийсь чорний лебедь прилетить до Москви. І не треба чекати тоді, що до Москви прилетять фламінго. Це буде чесно. І головне, скажіть, будь ласка, що робити з вашими друзями-корупціонерами, які крали і крадуть той час, коли гинуть українці, коли гинули українці на фронті і в містах? Що робити з вашими
прокурорами з псевдоінвалідністю, чиновники, які сприймають війну як можливість вкрасти, або тих друзяк, які навіть втікли з України, але і далі видоюють український бюджет через ті чи інші можливості. Що робити взагалі з цією системою, при якій тільки ваше оточення може жити, а всі інші не факт, що зможуть вижити? Країні потрібна стратегія. І та стратегія, яка б реалізовувалась. Не план перемоги, який ніхто не зробив. Не план потужності і незламності, який теж пішов коту під хвіст. Ні. Реальні дії. Ви розумієте, що ви особисто причетні до того, що відбувається. Ви розумієте, що на вас відповідальність за те, що ви привели 5-6 успішних менеджерів, кожен з яких отримав підозру в корупції, і ви мовчите з цього приводу. Ви розумієте, що ви особисто винні в зірваної мобілізації, звільненому Залужному і проблемах на фронті. Ви розумієте, що ви не комунікуєте з суспільством і демотивували величезну частину війська і громадян, які сьогодні ще не війську і не хочуть приєднатися через вас. Назвіть, хто з ваших друзів, колег, бізнес-партнерів і родичів воює сьогодні за Україну на нулі. Одного назвіть. Мовчите, як мовчите і про будинок в династії. Пане Зеленський, час відповідати. Відповідати за 3000 ракет, які ви обіцяли в минулому році. По ідеї, вже в цьому році 1500 ракет повинно бути зроблено, бо по півроку пройшло. Про заводи, які не створені, але повинні бути. Де завод Рейнметала, які почали будувати одночасно в Україні і в Німеччині, і в серпні минулого року в Німеччині він працює і випускає снаряди, а в Україні Шмигаль тільки в вересні минулого року повідомив, що домовились виділити ділянку. І знову нічого немає. Хто відповів за провали? Хто відповів за зірвану мобілізацію? Хто відповів за звільнення Залужного? Хто відповів за те, що людина, якій доручили повертати українців за кордону і очолити Мін'єт, втік за кордону, не хотів повертатися, і тільки завдяки зусиллям спецслужб його повернули? Пане Зеленський, вам не здається, що забагато запитань до вас, і ви на жодне не відповідаєте? А люди хочуть чесності, люди хочуть правди, люди хочуть, щоб ви нарешті припинили вішати локшину на вуха, перемикати увагу, відволікати від скандалів і корупції, а чесно сказали, чий будинок в династії? Перше, як ви ставитесь до двушечки до Москви? Хто надав можливості Міндічу стати тим, ким він став? Як таке сталося? І як сталося, що всі, кого ви привели до влади, або зрадники, або мародери, або корупціонери, або гвалтівники, або наркомани, або у вас є інше? Ну як так сталося? Або взагалі вони там фріки, брехуни і інші безугли. Поясніть, як так сталося? І який вихід з цієї ситуації? Бо так далі не можна. А люди вимагають від вас чесності. Ви ж можете бути чесним і не брехати. Скажіть справді, що відбувається. Скажіть про те, що в нас з ресурсами. Якщо їх не вистачає, кажіть відверто. Бо ви заспокоюєте людей і брешете їм. Кажіть, як казав колись Черчилль, хоча ви не є Черчиллем. А він коли пообіцяв людям біль, під, сльози. Але приніс перемогу. Ви обіцяли перемогу, але щось її навіть не пахне, а ви далі не кажете правду людям. От вашою брехнею, показухою, імітацією бурхливої діяльності вже всі наситились. Кажіть, що є. Почніть. І почніть з самого головного. З чесної розмови з суспільством. Навіть якщо вам не дуже приємно це, і важко сказати правду. Але суспільство вимагає, країна вимагає. Бо ваші казки вже всім набридли. Або кажіть правду, або кажіть, що ви не можете впоратися з цією ситуацією. Вибір є. Треба його робити. Хочу подякувати всім, хто дивився цей ефір.
поширив його, підписався, поставив вподобайку, прокоментував. Але головне, я хочу сказати, підтримувати треба Збройні Сили України, які є запорукою того, що Україна є майбутнє. Гуртуйтесь навколо ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Бо тільки ЗСУ може гарантувати, що Україна є майбутнє, гідне майбутнє. Тож гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України це майбутнє сталося. Дякую вам. Па-па.